Породила мене мати в високих палатах. Та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром над водою, та випливи русалонькою завтра серед ночі, а я вийду з ним гуляти, а ти й залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кльов сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, я хвилі, мої хвилі, привітайте, русалоньку. Та й заголосила. Та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту, я сестрами гуляю. О півночі та з будинку батька виглядаю. А може вже поєдналась з паном у палатах? Може знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалка. А в Дніпро поринула, мов пліточка. А лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, як примовляла. Та й байдуже. Пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І нещилася, як зустріли з Дніпрові дівчата. Та до неї ухопили, та ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.